Новий світ засіяє, де Христос родився, дерево п'ютився, як чуйові спиє нами, у Богова та й полився, пастушки із ягнятком, перетим дитятком, на колінчах припадають, Царя Бога вихваляють. Ой, ти, Христе, Царю, небесне я даю, дари та сосивій, чому дому господаю. Дай нам мирі жити і тобі служити, а по смерті з тобою вовік віком жити. Я маленька дівчинка, я купую квіточки, ходжу хати до хати, Ісуса Христа присвят, і стойся і здалі. Я маленький пастусок, загорнувся в козусок, на супі цих, я із новим віком всіх вітаю, і стойся і здалі.